Вітаю всіх, хто не зраджує нам і новини, або якусь цікаву інформацію дізнається з того, що робимо ми на телеканалі «Вітер», взагалі нашою командою CBN. І сьогодні ми маємо можливість поговорити з Анною Павлівною Сурковою. Доброго дня, яка очолює цілий обласний центр, куди дітки можуть приходити за новими знаннями, вміннями, і ще депутат обласної ради, я теж про це маю сказати. Анна Павлівна, як сьогодні, навіть не сьогодні, як ці кілька місяців живе заклад, який ви очолюєте, і ну, зараз не буду забігати наперед, знаю точно, що ви активні, але як ви адаптувалися, як швидко адаптувалися до нового формату роботи? Доброго дня і дуже дякую, що ви запросили нас. Адже насправді є що розповісти, чим поділитися. Позашкільники, вони завжди тримають стрій, і ми не є виключення, навпаки. Зразок того, як на мене, як дійсно педагог, людина має адаптуватись до будь-якої ситуації. Зрозуміло, що складно було усім. І нашим педагогам, нашим дітям, батькам також було нелегко. Але, знов-таки, завдяки тому, що вже був певний досвід роботи онлайн, також з перших днів війни переформатувались. Зрозуміло, що в перший день, 24-го, ніхто не вийшов на роботу, окрім адміністрації. Але ж всі були онлайн. Опанували себе в першу чергу і налагодили співпрацю з дітьми. В нас шикарний психолог Оксана Миколаївна Береславська, дуже великі заслуги в неї. Але ж головне, що вона зразу дала дуже чіткі установки нам і підказала, як краще організувати наш процес. Ну, по-перше, обов'язково ми маємо працювати, ми всі самі розуміли, так? Ми маємо дати надію дітям. Так, і головне, ми маємо не просто відволікати, ми маємо слухати, ми маємо наші заняття, значить, зробити більш терапевтичними, аніж мистецькими. І ми готові до цього, і ми працюємо над цим. Тож, наш заклад працює онлайн, причому наші діти, які займаються у нас, мають змогу долучитися не тільки з міста Кропивницького і з нашої області. Дуже багато наших дітей і навіть педагогів, які виїхали за межі нашої країни. Я не буду обговорювати, це добре чи погано. Це рішення це кожного окремо. Вибір їх, так? Зі свого боку, ми маємо підтримати їх вибір і зробити комфортним, наскільки можна, їх взаємозв'язок, значить, між собою, між педагогами і дітьми. Так ось, діти наші і у Польщі, у Німеччині, у Франції, Іспанії, і Литві, Італії. Можливо, я ще якусь країну забула. По всьому але світу сьогодні. Насправді, так. І вони мають змогу вийти в онлайн і поспілкуватись з нашими педагогами. Це, я переконана, велика заслуга всього колективу. Крім того, також Оксана Миколаївна нам радила дати таку установку, все ж таки, що діти будуть робити після перемоги. Це також допомагає з цією ситуацією справитись кожному. І ми започаткували такий всеукраїнський, врешті-решт, марафон, бо доєдналися до нього інші заклади позашкільної освіти нашої країни та навіть і за кордоном, де якраз ну, вперед до перемоги. І вони виставляли різні жанри мистецтва, хто на що гаразд, значить, але їх бачення, що вони будуть робити після перемоги. Це і малюночки, це і співи, це і музичні. Це дуже крутий настрой, це дає так певну впевненість. Більше того, думка ж матеріальна, правда, ми говоримо, це навіть досліджено. 100%. І єднання відбувається. Ти не один. Ми разом переможемо, ми відновимо, ми відбудуємо. Дуже класний теж проєкт започаткувала одеські колеги наші. Вони такі радіо, значить, «Паляниця» запустили. І ми також готували контент нашими колективами. Це багато годин цікавого, насиченого контенту, який, значить, доповнив оцей, як на мене, крутячий проєкт всеукраїнський теж. Мені здається, ви навіть раніше почали працювати онлайн, ніж школи почали працювати. Якщо я помиляюсь, то поправте мене. Пауза була незначна. Школи на той час були на канікулах.
А канікули по зашкіллі нема. Навпаки, коли у школах канікули, у нас ще більший аншлаг, тому що, зрозуміло, дітям, у дітей є час. Тому, як на мене, ми стали таким дуже добрим містком для дітей, значить, від того стресу, від того такого невизначеного стану до трошечки стабілізації. Я повинна тут вас підтвердити, тут ваші слова, тому що ми один із прикладів того, моя донька займається у вас, і це дійсно так. По-перше, вона чекає цих зустрічі, тому що сьогодні все-таки ми обмежені в спілкуванні. Не дуже то поведеш там десь на прогулянку, да, тому що кожних там скількись годин може бути повітряна тривога, але вдома це і можливість спілкуватися з іншими дітьми, і можливість спілкуватися з викладачами, до речі, спокійними, врівноваженими. Я не знаю, які ви установки даєте, але це працює. І можливість не втрачати часу, що важливо. Тому що йде навчання, це не просто зустріч, де вони там про щось поговорили чи щось там зліпили. Вони ефективно проводять час, отримують домашні завдання і так далі. Тому я вам за це дякую, вашому колективу теж. Дякую за довіру. Анна пана, який контингент дітей сьогодні ви можете охопити? Тому що я пам'ятаю, як ми починали займатися, то нам в групу написали в нашу батьківський наш чат, хто готовий підключитися. Більшість сказали, що так. Який відсоток сьогодні охоплення? Важко сказати, бо по кожному колективу це різний відсоток. В залежності від того, де діти мають технічну змогу доєднатись, де ні. Це з одного боку. З іншого боку, є, звичайно, певні обмеження по інструменту. Наприклад, якщо це оркестр народних інструментів або духовий оркестр. Але ми роздали, в принципі, на руки інструмент, і діти доєднуються. Скажу про те, що ми дуже багато працюємо зараз знов-таки із психологічною нашою службою, в першу чергу із педагогами, а також доєднуємось групами, значить, наш психолог працює із групами дітей. І там, де ми бачимо і де є запит батьків, це вже або ж очне спілкування, або онлайн, в залежності від того, де дитина знаходиться. Більше того скажу, я перепрошую, що я, може, дуже великий акцент зараз роблю на психологічній це підтримці. Це теж важливо. Але ми прийшли до того, що в нас недостатньо все ж таки кваліфікації в цьому плані. І знаєте, коли запит такий всесвіту відправлений, так, від колективу, відповідно, знайшлись і рішення. Справа в тому, що наша випускниця Наталія Абраменко, зараз Ракевич, і вона, і чоловік Філіп, вони з перших днів почали допомагати, збирати гуманітарну допомогу для переселенців, в першу чергу. Це і ліки, це і там продукти харчування, це і ковдри, постіль. Те, що ми зразу з перших днів просили, бачачи, як ситуація розвивається. Звичайно, що вони потім вже там і відправляли і на фронт те, що просили хлопці, і самі особисто возили все це. Але, що цікаво, значить, пані Наталя, вона є практичним психологом, вона є директором школи юних талантів у Бостоні, і вона напряму контактує з інститутом травми у Бостоні. Це дуже такий поважний і відомий, скажімо, в вузьких колах психологів інститут. Так, і на сьогоднішній момент ми домовились з ними про те, що вони проведуть цілий ряд майстер-класів, тренінгів для педагогів, аби дійсно, з чого я починала, значить, аби мистецтво і наші заняття зараз мали більш терапевтичний ефект. Угу. В них дуже гарні напрацювання взагалі стосовно посттравматичних синдромів різних, того, як можна підтримувати і дітей, і дорослих під час військових дій. Ух, нам це ще знадобиться. Вони готові до цього. Більше того скажу, коли, знаєте, коли добра якась і цікава, і корисна справа, я вже переконала в цьому, зразу підтягуються різні люди, які також цим цікавляться і можуть свій внесок зробити. Так, наші психологи міста Кропивницького активно дуже долучились до цього проєкту, ми поки що називаємо так. Я коли поділилася цими думками, значить, про необхідність створення такої спільноти психологів, адже досвідом... Саме направлених на роботу з дітьми?
Звичайно, саме, ну, в першу чергу стояло питання по роботі в гуртках, значить, бо, ну, ми маємо розуміти, що складності, окрім складнощі, окрім військового часу, ще онлайн, вони також, ну, свій відбиток накладають, бо коли дитина один на один працює, це один формат. Більше того, скажу, навіть є методики, коли з групою працює один психолог, а інший дивиться, і коли індивідуально комусь потрібно, він, значить, окремо вже з тією чи іншою дитиною працює. А ось якраз напрацювань великих таких онлайн, їх мало, вони є, але їх мало. І я запропонувала Міжнародній асоціації позашкільної освіти, яка об'єднує педагогів, психологів, соціальних робітників, наукових співробітників і так далі, не лише нашої країни, а і країн світу. І в першу чергу це якраз ті країни, де зараз наші діти перебувають за кордоном. І вони відгукнулись. Там величезні табори, ви знаєте, у Варшаві, у Мюнхені, у Берліні, по 2-3 тисячі людей в таборі. І там є психологи. І ми вийшли зараз на них. І ми говоримо про те, щоб дійсно об'єднати усіх цим проєктом і обмінюватися досвідом, бо для психолога на даний момент, з ким ми спілкувалися, дуже важливим є супервізія, взаємодопомога. Інструментарій, ну, трошечки напрацьований, хоча він також потрібен. Зрозуміло, вас почула. Велику роботу, великий пласт ви підняли. Чи можна сьогодні з цим запитом звертатися через свого вихователя до вас за підтримкою психолога? От уявімо, батьки бачать, що треба допомога. Значить, практичні кроки. Да? Да. Потрібно зайти на наш сайт Кіровоградського обласного центру дитячо-юнацької творчості. І там є всі контакти нашого психолога, і в неї вже база тих психологів, які також готові допомогти. Абсолютно прикладна річ. Ваш сайт, так. Психолог, так. Допомога. І крім того, на нашому сайті можна також зареєструватись і обрати той чи інший гурток, який можна відвідувати. Ми зразу виставляли прямі посилання на наших сторінках у Фейсбуці, на сайті, аби батьки, діти заходили на заняття, брали участь, розвивалися і так далі. Але, значить, були різні учасники, були хулігани, тому ми вирішили все ж таки давати онлайн-реєстрацію. Після того вже, коли дитина зареєструвалась, ми розуміємо, хто це, значить, ми вже даємо посилання, і дитина заходить в залежності від того, на якій освітній платформі проводиться навчання. Анна Павлівна, я знаю, просто небагато часу маємо, дуже хочу ще й про це сказати, що ви активно займаєтесь волонтерською роботою. Більше того, ви знайшли, чи вони вас знайшли партнерів за кордону, і вони надсилають гуманітарну допомогу сюди. Йдеться про речі дуже різного спектру, там першої необхідності, можливо, навіть харчі. Розкажіть про це більше. Як ці, ну, ланочки вистроїлись так швидко? Ну, насправді, я не дуже полюбляю про це говорити, бо, ну, я вважаю, що це справа така, що це має робити кожна людина, особливо зараз, в цих умовах. І я переконана, що, мабуть, 99% людей нашої країни, вони є волонтерами. Тому, ну, тут мова йде, мабуть, на, ну, не про хизування, бо, ну, закладом, то зрозуміло, всі з першого дня і сітки, значить, плили. Ми, до речі, для себе рекорд встановили в цю суботу перед Пасхою, коли за 3 години ми сплели 2,5 сітки. Це 3х15 дві сітки і трошечки менша третя. Ось такі у нас вже, значить, показники. Але ж, ну, насправді так, ушили все, що можна, крім плитоносок і розгрузок, бо там все ж таки специфікає. Так, і, ну, як на мене, дешевше їх придбати, значить, ніж закупати там все необхідне. Наші випускники, вони першими відгукнулись з різних куточків. Це і Канада, це і Сполучені Штати Америки, знайшли це і Німеччина, вас. І Франція. Так, знайшли своїх педагогів, в першу чергу. І через них, значить, почали хто що міг. З Іспанії це ковдри, подушки, дитячий одяг. Так, це секонд. Але він дуже спас. Особливо для людей, які залишились взагалі без нічого,
зрозуміла, що будь-яка річ була дуже корисна і важлива. Присилали також підгузники, дитяче харчування, ліки. Ну, скажімо, найбільшими такими партнерами стали на даний момент, ну, хтось одноразово щось приносив. Наші педагоги також, коли я телефоную, треба коляска. Звернулися з Харкова, їдуть, треба коляска. Або, будь ласка, значить, треба горшочок, треба ще щось. Все, значить, треба, все, людина встала, вийшла з дому і пішла. Так часто буває, навіть не взяла з собою. Комусь кастрюля, комусь там чашки, ну, все потрібно. Комусь щось з одягу певного розміру. І я дуже вдячна нашим батькам, нашим педагогам, ну, всім нашим працівникам і нашим друзям. Вони дуже оперативно відгукувались. Вночі телефонують, я знайшла, я знайшов, куди нести, туди, значить, віднесли, передали. Ви потім передаєте комусь чи акумулюєте в себе, а потім до вас запит від наших хабів, куди люди приходять забирати речі? По-різному. Хабам теж ми, значить, якщо нам привезли трошечки більше, зрозуміло, що ми віддавали Олені Горобець, і на Жамку там передавали, і Новомиргород. З Кропхабом тісно працюємо, звичайно. Хлопці з передової також, ну, роблять запити і на хаб, і напряму. Це наші випускники, чи наші працівники, чи друзі наших друзів. Тобто це, ми чітко розуміємо, що це конкретна людина, не якась, значить, якийсь фантом. Це конкретна людина, конкретний запит. І ми спокійні, що там все чітко отримано, і воно за призначенням кожному пішло. Скажу про те, що дуже добрі стосунки були напрацьовані зараз за ці дні із Мюнхеном. Дівчина, яка з Кропивницького, Оксана Нігара, в якої батьки лікарі, вони мали змогу виїхати до Німеччини і там залишитись у своєї дитини. Я вважаю, що це взагалі лікарі, які зараз залишились на Україні, це герої, ну, справді, з великої літери. І вони спасають, ну, тисячі життів кожен, я переконана. І ось ця дівчина, яка могла спокійно собі, ну, займатися хатніми справами у декреті, вона організувала там спільноту, вона вийшла на фонди, і чи вони її знайшли, коли побачили, і як вона самовіддана зранку до ночі шукає, чим допомогти і як. І на перинатальний центр, ви пам'ятаєте, перші дні, значить, дуже, ну, і не те, що перший. Ми бачимо, яка величезна кількість породіль там. І це складні з усієї України, це складні роди. І при тому, що з Харкова тоді і з Києва взагалі логістика була порушена вся. Ці склади були або, ну, під Києвом там розбомблені були, в Харкові зачинені, доставляти не могли. Тобто і гроші були, а закупити не могли. І, як на мене, це, ну, взагалі величезний подвиг тих лікарів і тих людей у Німеччині, які спромоглися все це закупити. Там дуже складна процедура, але вони у дуже короткий термін це зробили. І прислали, і ми передали все на перинатальний центр. Це декілька таких передач було. Так само обласна лікарня, так само госпіталь, значить, і дитяча обласна. Ми також туди зараз чекаємо велику таку партію ліків. Я дуже сподіваюся, що найближчим часом все ж таки вони їх передадуть. Я вам дуже дякую за розмову сьогодні. Те, що ви розказали, важливо, бо ми маємо розуміння тепер, ну, воно і раніше було, ви підтверджуєте ці слова, що весь світ бачить нас, і українці, які живуть за кордоном, вони дуже активні в тому, аби перемога була, і аби, поки ми йдемо до неї, то нам було легше це робити. Спасибі вам за розмову. Дякую. І за роботу. Я думаю, що контакти на сайті усі є, і, можливо, той, хто хоче допомогти, знайде вас. Той, кому потрібна допомога, теж так само через сайт. Правильно розумію? Це так. Якби той комунікатор, який дозволяє спілкуватися з вами. Я нагадаю, що ми продовжуємо працювати для того, аби ви знали, чим живе Кіровоградщина, хто чим, як зайняти, куди можна звернутися по допомогу, або, як я вже сказала, куди можна запропонувати свою допомогу. І, до речі, не тільки про Кіровоградщину дізнаємося, а от сьогодні дізналась навіть про те, як світ допомагає нашому регіону.